Я прибув до Одеси для того, щоб привітати тут французький багатоцільовий фрегат «Овернь», який в рамках своєї діяльності зайшов також на зупинку рутинну до Одеси. І, звичайно ж, ми нанесли протокольний візит до пана голови Одеської міської ради, пана Труханова. Фрегат «Овернь» – це новітній корабель французьких військово-морських сил. І вперше такий фрегат зайшов до Чорного моря і, відповідно, до Одеси. Команда проведе католицьке Різдво і католицькі свята тут, в Одесі. Так, можу зазначити, що з 2014 року відбулося близько 30 заходів французьких кораблів в Чорне море. І так, це можемо сказати, що регулярний захід. І через ковід у нас була певна зупинка після 2019 року, коли відбувся останній захід. Але я думаю, що все знову повертається на круги свої. «Овернь» – це багатоцільовий фрегат французьких військово-морських сил. Це дуже сучасний корабель, у нього останні новітні технології. На борту команда складається зі 150 моряків, довжина корабля 142 метри. І захід фрегата «Овернь» до Чорного моря свідчить про те, що Франція виступає за свободу корабле навігації в усьому світі.